Ну що ж, друзі, турнір під гідою АДФ в самому розпалі. Поруч зі мною гравець ФК «Фенікс» Сергій Дурецький. Сергій, я вітаю тебе на АДФ. Зур, скажи, як настрій, як загалом враження? Ну, настрій супер. Турнір, я рахую, що вдався, адже 24 команди все-таки учасників – це немала кількість. Плюс ніхто не залишиться, скажімо так, ображеним, тому що ті, хто програли, то будуть грати в бронзлізі, ті, хто зайняли друге місце, будуть грати в сільвер, ну і ті, хто виграли, гратимуть в преміум. Тому я рахую, що турнір вдався, тим більше, що перед Новим роком настрій супер. Скажи, які завдання ставить команда на цей турнір? Ну, команда ставить максимальні завдання. Хочемо, звичайно, виграти преміум лігом, адже ми попали, виграли свою групу. І попали в преміум. Першу гру ми вже виграли, зараз будемо грати з парою «Дух» чи «Формаж». Будемо прикладати максимум зусиль, щоб перемогти. На цьому турнірі чимало незнайомих вам команд. Взагалі, як вам грати проти них і як загалом оцінюєш рівень суперників? Ну, суперники всі, в принципі, сильні. Хтось, можливо, технічніше сильніше, хтось фізично. Тому, в принципі, вже в преміум попали, можна сказати, ті, хто виграли. Тому це реально самі сильніші. Рівень, я рахую, для АДФ достатньо високий, тому грати зі всіма важко. Ну, незабаром новорічні різдвяні свята, тому кілька слів побажання для вболівальників. Ну, хочу побажати всім, перш за все, міцного здоров'я, успіхів в новому році, досягнення поставлених цілей, а командам бажаю тільки перемог. Дякую. Будь ласка.